У Сватовому звели перші 4 метри храму на честь покрову Пресвятої Богородиці. Його будівництво розпочали минулоріч, восени. Нині паралельно зводять і 12-метрову дзвіницю, а поки церковні служби проходять у приміщенні поруч, де до 90-х років минулого століття була міська лазня. Подробиці в сюжеті. Настоятель храму, протоієрей Дмитро Романків, родом з Івано-Франківської області. У Сватовому служить понад 20 років. Показує, як звучать дзвони з майбутньої дзвінниці. Їх привезли з Володимир-Волинського. Буде 7, і найбільший дзвін має мати 300 з чимось кілограмів. І це все розрахувати, цю вагу, ну, слава Богу, з нашими архітекторами місцевими, з майстрами, з усім, все, з тими людьми, хто займається цими дзвонами, установкою, то все, ми консультуємося. 12-метрову дзвіницю планують добудувати цього року до 14 жовтня на свята Покрови. Напередодні її освятили. Ці 4 стовпи, вони будуть укріпляти підлогу за дзвіниці, і навколо стовпами стіною будуть йти сходові клітки 6 метрів до основи. Потім 3 метри будуть арками зводитися, на 9 метрі будуть дзвони. Основне приміщення храму нині піднялося від землі на 4 метри. Тут вже є центральний вхід. Є вже 2 кімнати ще додатково з лівої і з правої сторони, вони вже видно їх. Там вже будуть сходи на хори. Вже скоро будемо ще пару рядів будуть вже перекривати на хори. От наступне, це називається ця частина притвор. Оця частина від цих дверей до тих дверей, це називається притвор. 2 роки тому, коли розробляли проект Свято-Покровського храму, у Сватовому його коштори становив більше 5 мільйонів. Нині, говорить Дмитро Романків, потрібно близько 8. З кожним роком, воно, бачите, все дорожче будуть матеріали, а перш за все дорожче є праця людини, бо тому що стандарти піднімаються. І те, що можна було зробити того року за таку ціну, на сьогоднішній день воно зовсім дорожче. Будують храм на пожертви прихожан. За словами Дмитра Романківа, першу службу тут мають відправити вже наступного року. Юлія Щербак, новини на Суспільному.